Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Ми перебуваємо на вулиці Івана Труша в Івано-Франківську. Це є найкоротша і найвужча вулиця Івано-Франківська. Як відомо, у Франківську нараховується понад 530 вулиць, і ця є найвужчою і найкоротшою. Отож, ширина цієї вулиці усього 6 метрів. Довжина її 65 метрів. Ця вулиця ніколи не знала тротуарів. 100 років тому станіславські газети писали, що двом фіакрам тут ніяк не розминутись. Ну і, звісно, автівкам та нині точно нічого робити. Лише хвилина знадобиться вам для того, аби пройтися вулицею легкою ходою. По всій ширині вулиця вистелена бруківкою і зберігає середньовічний колорит. Вулиця Труша знаходиться у центральній частині міста. В межах історичного ядра сполучає площу Ринок з вулицею Лесі Українки, існує від 18 століття. Вулиця виходила на Ринкову площу не завжди. Це сталося 1942 року, коли за наказом нацистських окупантів був знесений південний ринковий квартал, і вулиця відкрилася на площу. Її історична назва – Божнича. Річ у тім, що з боку вулиці Лесі Українки від своїх початків вулиця впиралася в синагогу – Божницю, що стояла в нинішньому сквері позаду медичного університету і теж розібрана за наказом окупаційної влади 1942 року. В цей час вулиця називалася Темною. Від 1945 року вулицю називали Короткою, інколи Малою. І були на це підстави. На початку 1960-х років вона вже здобула ім'я Василя Качалова, російського радянського актора, а у серпні 1995 року вулиця одержала ім'я українського митця Івана Труша, визначного живописця, громадського діяча. Цікаво, що юридично до неї належить лише одна кам'яниця, та, що під номером 4. Решта будинків виходять на вулицю бічними фасадами і приписані до перпендикулярних вулиць. Є навіть картина з цією вулицею. Звичайно, що не автора Івана Труша, полотно намалював станіславський художник Еміль Дубрава в 1935 році. Називається вулиця Божнича. І хоча вулиця Труша є найкоротшою вулицею Франківська, концентрація цікавостей на цій короткій вулиці зашкалює. Саме тут можна знайти аж двоє відреставрованих дверей, а ще на цій вулиці встановлено пам'ятну табличку Наталії Кобринській, засновниці жіночого руху в Україні, яка провела його перший з'їзд саме в Станіславі. Навіть на такій невеличкій площі розташувалися кафе, магазини і цікаві фотозони.
оскільки я буваю часто в Італії, то люблю проходжуватися цією вулицею, тому що вона дуже схожа на ті італійські вулички, до яких звикли ті, які бувають там у тій країні. Перша вона вузька, тобто найвища в місті, і бруківка, плюс такі класні ресторанчики, магазини, дуже поруч один від одного. Кафе, двері навіть тут такі цікаві, нестандартні. Кажуть, що відреставровані є двері на цій вулиці, ми зараз якраз... І тут, якщо пройтися центральною частиною міста, є різні шляхи, різні ці, але завдяки цій вулиці обираю саме цей центральний шлях, щоб все пройти. Дякую дуже вам, дякую. І саме на рахунок від реставрованих дверей. Декілька дверей відреставрували на цій вулиці, вони дійсно виглядають так, як вони виглядали колись. Як ми бачимо, що івано-франківці, гості міста, надзвичайно люблять пройти з цією вулицею, вийти до центральної площі і відчути той затишок, ту атмосферу старовини, яка панує на цій вулиці. Також тут ми можемо побачити багато затишних кафе, фотозон. І що цікаво, що на цій вулиці не палять. Це єдина, мабуть, вулиця в Франківську, на якій не палять. І як не помилуватись красою Івано-Франківська з висоти оглядового майданчика на ратуші в центрі міста? Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, живи по-українському, світу свого по своє. Вивчай історію нашої області, підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі!